Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. І сьогодні в нас така досить нестандартна, цікава свого роду робота, до якої я вже йду довгий період часу. І так, передісторія така, що я зробив, напевно, зо два десятка верстатів 3Г71, 3Г71М шляхом переробки повздовжніх направляючих на ZX. Тобто ми шліфуємо нижній стіл, фрезеруємо верхній стіл, клеїмо ZX, пришабрюємо і все. Все воно окей. Сьогодні у нас в роботі 711-та шліфовка, причому 3D711, щось там AF чи VF, ну, в назві відео буде така, як воно дійсно є. І завдання є цього разу дещо інше. А саме залишити пару ковзання чавун по чавуну. На це є ряд причин. Причина номер один – це те, що твердість на станині і на столі досить висока. Другий момент. Стіл є доволі довгий. І ZX там треба буде з двох чи з трьох частин ліпити. Ну і третє, не є настільки критичний знос і задіри, верніше задіри порядні, а от знос такий собі, щоб наганяти цей знос ZX-ом. Ну є отака ціль – залишити чавун по чавуну. Здавалось би, нічого складного в тому немає, і це все якби вирішується точно так само, як ZX-ом. Ну насправді в цьому всьому є ряд досить непростих нюансів. В мене є досвід, і ви це бачили, колись давно я робив ремонт 372B Берта, і я залишав пару ковзання чавун по чавуну на продольному ходу на столі. Станина там отакої от форми, як на малюнку. Та? І для того, щоб зберегти прив'язку призми до плоскої, коли я це робив, я прикручував до станіни так званий контршаблон. Це була така бляха, яка прикручувалася до станини. Вона повторювала оцей контур грубо. На двох болтах тут, якось там я її крутив, прикручував. І станина шліфувалася разом з цією бляхою. Бляха була десь 20-ка, там щось таке. Потім цю бляху я відкручував і, використовуючи її як шаблон, добивався перерізу і прив'язки призми до плоскої на столі. Метод робочий, метод непростий, но робочий. Тоді воно мене виручило, тому що здиралося з кожної направляйки як чисто, зйом був невідомий, а профіль треба було зберегти для того, щоб потім менше руками пришабрювати. Ну, якоби все зрозуміло, все ясно, так? Ну, я це все зітру, і ми почнемо спочатку. Дивіться, є в нас станина, так? Є призма, є прослаблення, є плоска. Ну, очевидно, що співвідношення тої плоскої до призми по висоті якесь воно та й є, так? Інакше б воно не прилягало. Дивіться, в оригіналі от є станина така і є стіл, який повністю повторює оцей от профіль. Ну, там, де прослаблення неважливо, но там, де призма і плоска, він повторює цей профіль, бо є прилягання, так? Далі стіл йде догори. І далі тут у нас йдуть пази. Один паз, другий паз і третій паз. Навіть якщо ми пошліфували нижній стіл, станину як чисто, а потім пришабрили стіл до станини, і навіть якщо ми дзеркало стола закосили в якусь та й сторону, нічого страшного нема, тому що шліфовка потім сама собі той стіл вишліфує,
як чисто в паралель, і, в принципі, це абсолютно нормально. Так? Але є момент. Момент такий, що є ряд верстатів, де станок сам собі стіл не зробить. Це, скажімо, розточний верстат, це координатка, це універсально-заточний верстат. Йому не вистачає ні ходу, ні якби, конструкції верстата, щоб самому собі стіл пошліфувати чи пофрезерувати, чи як. Ну, ніяк. Як же ж вони так-то все зробили? Скажімо, в розточному є призма плоска повздовжня, є призма плоска поперечна. А? І що при всіх цих прив'язках вони добилися, що дзеркало стола стає в перпендикуляр до осі шпінделя в двох площинах. Як вони це зробили в ті роки? Як це було зроблено в координації? Чорт його знає. Література на рахунок цього мовчить. Очевидно, має бути якась методика, яка дозволяє виміряти прив'язку призми і плоскої на одній деталі і перенести цю прив'язку і призму на віддзеркалену деталь. Я собі так думаю. То, що я зараз говорю, я вам процитую одного блогера, який каже, я вам говорю свої сни, марення, видіння, галюцинації і фантазії. Нічого спільного з технікою вони не мають. От так само тут. То, що я зараз говорю, це мої сни. Значить, має бути якась така методика, яка оце діло виміряє, віддзеркалить, і воно так в процесі ремонту дивимося, що куди і як шліфувати. Добре. Значить, задача така, що вишліфувати то, і щоб зразу склалося. Знаєте чого? Та бо тому, що на столі твердість охеренна, і тут твердість. І то ручка те, то трошки так тяжко, я вам чесно по секрету скажу. Мало того, колись давно до мене звернувся клієнт з ремонтом повздовжніх направляючих універсально заточного верстату. І там все те саме, тільки є нюанс. Стіл йде в зазорі. В зазорі. Тут так само там пази якось таке, так? В зазорі. А знаєте що? Бо в тому зазорі стоять ролики, тіла кочення. Значить, має бути методика, яка все це так робить, при яких, коли ми ставимо стіл, той гартоване, роліки гартовані, грубо кажучи, підшипник, так? Шабрити там нельзя, та там не пошабриш, бо там поза 60 одиниць. Має бути методика, коли оце все діло стає, і ролік контактує тут по всьому відрізку, і тут по всьому відрізку. Тут по всьому відрізку і тут. Тут і тут. Не краєм бере, а є прилягання по парі кочення. Як вони то робили на станкобудівельних заводах минулим століттям? Я, наприклад, не знаю. Тепер, що таке прив'язки? Я наголошую, я зараз говорю свої сни, марення, бачення, видіння і так далі. Ще раз стираємо. Що таке прив'язка тої призми до плоскої? Дивіться, як я це бачу? Бачу я це так. Отако. Прив'язка призми до плоскої – це прив'язка, грубо кажучи, трьох точок і двох відрізків. Зараз поясню. Це є точка А, це є точка Б, оце є точка С, а? На тому, що все не закінчується. Оце є базова площина Х, ото в нас відрізок АБ, а ото в нас відрізок КМ,
А ото в нас кут альфа. Ну і, в принципі, все. Правда? Так. Як ці точки в просторі будуть виглядати? У нас є А, у нас є Б, в нас є X, в нас є К, М і С. А тепер поїхали по прив'язках. Я вважаю, що відрізок АБ паралельний Х, відрізок КМ теж паралельний Х, бо якщо відрізок КМ буде стояти такво чи такво, то та точка С невідомо як куди має бути. Далі, має бути відстань отаво CX. Має бути відстань AX. І відповідно ми можемо тоді вирахувати оцей розмір. Так, якщо маємо то-то. Якщо КМ не буде паралельно Х, то оцей розмір також важливий. Ну і нам потрібен ще розмір отакий. Це Б. Да? Нам потрібно кут альфа. Ми маємо звідси сюди, ми маємо то сюди. Ми мусимо знати ще відрізок АБ. Правда? Важлива його довжина, важлива. Туди ми маємо, звідси сюди з БЦ ми маємо. Ту висоту ми маємо. КМ, якщо паралельна, то нас, в принципі, оце вже не цікавить. Бо ми беремо базу від низу. Так? Зрозуміло. Де тобі все взяти? Як то все поміряти? Хрен його знає. Так? Отак от, таке воно є. Ну, значить, дивіться. При звичайному шліфуванні, якщо ми ставимо X на стіл і правимо круг на рівно, то КМ вийде паралельно X. Правда? Ну, це якоби очевидно. Тобто, оцю умову ми можемо конструктивом станка передбачити. Ми конструктивом оптичної правілки круга можемо передбачити оцю умову, що альфа дорівнює 90. Можемо? Можемо. Як взнати АБ? Як взнати СБ? Хоча СБ в нас можна знівелювати. Бо якщо КМ паралельно Х, то ту точку С ми можемо рухати по тому відрізку будь-коли. Добре, спрощуємо задачу. Того не треба. Того не треба. Тут я стер. Так. Треба знати CX. Ну, CX можемо поміряти. Та? Від плоскої сюди якимось мікрометром якось так можна поміряти. А як тут бути? Хрін його знає. А як бути отут? Хрін його знає. І, ну, коротше, хрін його знає, як тут порахувати. Мало того, навіть якщо ми то все порахувати, то треба то все потім ще таку розвернути в другу сторону і перенести на стіл. Отак. Що ви думаєте по тому поводу? А що буде, якщо зробити як-небудь? Пояснюю. Нічого не буде. Я спеціально побавився в аплікацію і зробив отакий переріз станини. Вона вирізана, цей переріз вирізаний з одного куска, тобто в нас тут є 100% прилягання. Так? Грубо кажучи, нічого шабрити не треба. Отако чик і все прилягає. Якщо підняти на якийсь зазор і потім описати назад, знову, ну, прилягає чітко. Так? Так. Це є ідеальне прилягання. Весь де берет по-нашому.
А що буде, якщо ми зробимо всі площини як чисто і якусь з них завалимо? Давайте любу. Наприклад, ми з оцієї зняли трошки більше. Що буде? Ой, такого буде не здало. Ну так не буде. Насправді стіл ляже сюди. Стіл ляже сюди. І призма буде контакт тут в цій точці, буде контакт в цій точці і буде контакт в цій точці. Не здало, правда? Що робити? Що робити? Треба занижати якусь призму, так? Давайте будемо занижати призму. А наскільки її занижати, а хрін його знає. А якось так воно ножицями. Опа. Опа. А ну. Ой, курва, вже тут впирає. Вже впирає, вже призма сіла глибше. Давайте тут надріжемо. А вже того впирає, чекай, того впирає. Але так зі станіною не вийде, зі столом, тако прикладати, знімати, правда, так не вийде. Тут треба зробити так, що тут лежить то, а то на станку і вгадати. Ти думав. Так, призма лягла, а тут зазор, значить мало, ще раз. Давайте вже того разу стої, чи стої, нема різниці. Ого. О, вже тут вперло, а тут зазор. О, курва. І от такі танці з бубнами. При цьому, якщо це база, то треба, щоб той верх став перпендикулярно. Ну, грубо кажучи, щоб це було паралельно внизу. Як вони то робили стільки років тому, я не знаю. У мене є певні задумки на рахунок того. А я вам скажу, що є ще другий варіант розвитку подій. Це коли на станині є призма раз і призма два. І відповідна деталь стає не по плоскій і призмі, а по двох призмах. Так, до речі, в зуборезі зроблено. Як отут попасти, ото хрін його знає. Коротше, задача така. Вишліфувати так, щоб не треба було шаберти, щоб лягло зразу. Прив'язка до призми. Щоб не було отого от. І то треба зробити віддалено. Ну що ж, погнали, йдемо, ти покажу, які деталі страшні. Ну, значить, мемова фраза, як там масляні озера або мелкие задіри, это нічого страшного. Буде лучше масло задержуватися. Ну, звичайно, хто б сумнівався. І так повністю. Так, і тут теж. І тут. Мелкі задіри, нічого страшного. Що таке задіри? Навіть якщо тут навести геометрію, а оце лишити, то в цих задірах сидить купа всякого гівна, абразиву, сміття, чугунної стружки. Дивіться, як канали позабивало. І вони потім зроблять погоду дуже і дуже і дуже невдало. Канавки для смазки зроблені правильно. Це, що стосується нижнього стола, так? Тобто, в нас тут поперечка стоїть, вона стоїть зараз у нас на 4 роликах. Тепер по столу. Зараз покажу стіл. На сонечку буде добре видно. Мілкі задіри, нічого страшного, масляні озера. Тут от видно, оце є виробітка. От. Та, видно, де не працювало, де працювало. Ну що, подрана. В хлам. Але цього разу стіл довгий. Цього разу стіл не такий, як 3G71. 1200 мм довжина направляюк.
Значить, шліфуємо нижній стіл, як чисто. Так, не можу догнати нашу оці от отвори. Ага, цей отвір з'єднаний з цим, а цей з цим. Тобто, виходить, що масло під тиском, щоб не піднімало стола, втікає в центральний канал. А тут що? Ага, тут сюди, а от дивись, як кашка-какашка булькає. Так, як ніби з'їв біляша на автостанції. Так, висадив, ну, давайте катанем подивимось. Я підозрюю, що воно не буде сильно криве, але воно буде просто подерте. Причому глибоко. Ну, от бачите. Ну, практично так. Ну, так, як я і казав. Воно скорше більше подерте, як зношене. Добре, ще зараз катанем по п'ятаках кріплення гідроциліндра, але... Ну, вона стала чітко. Тут чуть задерто, але тут і задерто більше. Бачите, тут ще вон видно навіть сліди заводської шабровки. Тут 13 показує індикатор. А тут плавно сходить. Менше, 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 ну тут подерто більше. Ну, так, це її положення. Добре, так і шліфуємо. Так, все окей. Так, за великий реверс. Зараз ми виставимо. Отако. І отако. Так, go. Нова емульсія. І погнали. От я торкнувся. І буде зараз характерна полоса. От вона. От полосочка біленька. Ще 2 сотки. Ну так є, той край взяло більше. Я пірдоле. Ще 2 сотки. Ну, спочатку обідрем його. Та й лишим. Ще 2 сотки. Ну, от. Все рівно задіри, блін. Тут на 0,2 назбирається так, що легко, блін. Ще 2 сотки. За 9 соток. Ці задіри завжди треба повністю забирати, тому що в них сидить всяке гівно. Так, фініш по призмах. Так, є фініш по призмах.
Добре. Вишліфував на чисту. Тут в нас нуль. І що лінійка каже, це 965. Так, зараз внесемо дані в програмку, щоб прив'язку отримати плоскої до поперечки, до призмірніше. 965. Небагато тут перекосу, але є. Продовжуємо далі, шановна парафія. Ну що ж, верхній стіл. Ну, тут так само я зносу сильного нема. Тут єдине, що задерто, все подерто. От я його виставив. Значить, на трьох точках. І прижими в нас зажимають навпроти опор, щоб не загинати. Три точки для того, щоб його не згвинтити. Ну, значить, перше, що ми зробимо, це ми просто обідрем, а далі вже будемо пробувати загнати його в ті геометричні прив'язки, які нам потрібні. Так, ну що ж, гол. Край той зализаний, от, полосу взяло. Зараз покажу. Брову взяло з краю. Ну давай від цього моменту, заради цікавості, скільки знімемо. Так, 2%. Ще 2. Масляні озера. Збираємо. Ми зараз зідремо то, зідремо той от поріжок і зідремо гребінь. То ще 2%. Ну от, до чистого 16%. Зняли. Так, вишліфовуємо призми. Поки що як чисто збираємо. Три з половиною сотки ще. Погнали. Так, добре. Прекрасно. Назад і так, я стола переніс, виставив на чотирьох домкратиках. Зараз ми катанем на відсутність гвинта і будемо прикладати. Ну, давайте гол. Що ми маємо? Так, лівий край бульки, можна сказати, що майже одиничка, коротше, між половинкою і одиничкою вліво. Їдем. Лівий край бульки, то саме. Ще разок. Не знаю, чи камера передає. Добре. Мені підходить такий результат. Пробуємо прикласти. Так, намазюкав краскою. Так,
Так. Ну, коротше, візуально самий тонкий щуп не залізе, ніде не лізе. Не лізе. Невже попав? Ану. Щуп щупом, а на фарбу після першого прикладування получився такий от результат. Отут лисо. І отут чуть лисо. А решта все, система себе оправдала. Навіть дуже. Можна було розбивку не робити, так би шліфоване до шліфованого лягло. Ну, що я вам скажу, що зараз я це перейду два рази і фініш. Система себе оправдала. Я перейду, розкатаю на тонку фарбу і буде окей. Ну, скажімо так, що такий ефект досягається, коли шліфоване до шліфованого, коли фарба фактично роздавлюється між двома шліфованими поверхнями. Ну, тут, якщо взяти оцей перекос, ну, тут десь буквально мікрони, мікронів 3-5, бо тому що все рівно на краях є проблиски фарби. Так що отаке. Ну, зараз перейду, помию та й фінішуємо. Для чого це все робилося? От бачите, тут лисинка. Ота взагалі ідеально стало, бачите. Тобто, якби станок давав, скажімо, яму, то був би ефект лінзи. Тут би було лисо і там би було лисо. Брали би тільки краї. Або навпаки, якби станок давав горб, то брала би тільки середина. А тут, от, ну, бачите, маже по всій. Ефект зрозумілий. Синдром ясний, як то кажуть доктори. Та? Ну окей, продовжуємо. Ну, це робилося для того, щоб після шліфовки шабрити було практично нічого. Цікаво, яке воно в оригіналі було на прилягання, мені цікаво. Ну що, шановні гості, дорога родина, два проходи на тонкому слої фарби. І скажу вам свій вердикт, що на прилягання ми попали зразу шліфовкою в прив'язку. А шабровка тут є виключно для дроблення п'ятен, тому що якщо дві шліфованих поверхні одна до одної, то виходить п'ятно одне контакту. Так? А так ми його дробимо там на більше. Тому шабровка тут виключно для дроблення п'ятен, ну і вона свого роду виходить як хунінговка, як сітка для затримування масла. По твердості нижній стіл 60, а верхній 47, 45, 39, 44. Ну, скажімо так, 45, то, вибачте, не 25. Шабер бере, но більше так лиже, ніж бере. Тому був великий сенс зробити, вишліфувати її в прив'язку. Отаке. Ну, скажімо так, якщо би робилося на ZX, то навіть таку твердість сфрезеровувати, то так само скрипіло би трохи. Тому тут обійшлося малою кров'ю. Ну, я думаю, відео було корисним. Всього вам найкращого, удачі. Все, що ви побачили в цьому відео, є неправильно, безграмотно. Все це зроблено з ціллю видурити побільше грошей в довірливих громадян, зіпсувати їм їхнє обладнання. І це все зроблено з ціллю виключно корисливої, неправомірної вигоди та нетрудових доходів львівського олігарха.
Ну все, всього вам найкращого, удачі, робіть гарно, бережіть себе і будьте щасливі, і тримайте міцно свого горобчика.